Привіт, народ! І сьогодні у нас буде чимало важкої роботи. Перше, що я хочу з вами поговорити, це про прес-конференцію Володимира Зеленського індійським ЗМІ. Це важливо. Я розумію, що ця подія буде, певно, цікава тільки мені та індійській стороні, але я хочу показати їм, що я їх бачу і що вони для мене так само важливі, як і інтерв'ю Зеленського британським ЗМІ. Тобто я не розділяю, тобто що то суверенна країна, що це суверенна країна. І неважливо, в якій частині світу вона знаходиться. Тож, перш за все, це буде від мене такий собі маленький дрібний дипломатичний крок. Але що я хочу сказати, через все відео у нас промайне одна думка. І я її навіть виставлю як постійно. Ось така думка. Тобто це для тих, хто хоче от швидко дізнатися, а що тут відбувається. Я вам оце ж показую. Тобто вся думка Володимира Зеленського в цьому інтерв'ю зводиться буквально до того, що це все Путін. Оце все Путін. Чесне слово, це все Путін. Я розумію, що Путін винен. Путін сильно винен. Гага за ним плаче. Але президентом України, Міша, є Володимир Олександрович Зеленський. І він чеше дубцю на, так би мовити, посаді президента України уже 5-й рік. Тому не треба мені розказувати, що він тут просто поряд пробігав. Але якщо вам цікаво подивитися, як йорзав Володимир Зеленський, то ласкаво прошу на мій стрім, так би мовити, на моє відео. Доброго дня всім. Дякую за те, що доєднались. Доброго дня, пане президенте. Мене звати Горов Сандей. Працюю на India Today. Як би ви описали вашу зустріч з прем'єр-міністром Моді? Яка ваша дорожня карта до миру? І яку роль може відіграти Індія у цьому плані? Особливо, зокрема, з огляду на те, що ми спілкуємось з власне під країнами Азійського Сходу для вашої аудиторії. Дякую за те, що ви приїхали, Горефе. Дякую. Зараз зрозуміле питання. Далі. Дякую за те, що ви приїхали, Горефе. Дякую за ваше запитання. По-перше, була дуже добра зустріч. Це історична зустріч, і для нас дуже це важливо. Отже, це перший прем'єр-міністр, який представляє вашу велику країну, який за всю історію незалежно. Зараз, одну секунду. Бачите, як почне розводити руками Володимир Зеленський. Це оці його реверанси його сильно видають. Тобто, він же ж артист. Давайте я поясню артисту, так би мовити, манеру поведінки. Коли він починає показувати оцю всю офіційну преамбулу, так би мовити, він з одного боку він має це все розказати, з іншого боку я звертаю увагу на манеру розповіді. І справа в тому, що видно, що Володимир Зеленський явно сам в шоці. О, приїхав в Моді, та ти що? А що він зробив для того, щоб приїхав в Моді? Нічого і навіть трішки в мінус. Тому не треба сильно, так би мовити, хвалити Володимира Зеленського за те, що приїхав в Моді. Закрадається в серце підозра. Володимир Олександрович в цій історії зовсім ні до чого. За всю історію незалежної країни приїхав до нас. Тобто за останні 33 роки. Майже 33 роки, тому що завтра якраз буде святкування 33-ї річниці незалежності. Да, розумієте. До нас приїхав прем'єр-міністр Індії, і ми не вигрібаємо
А щось і відбувається, так, Володимире Олександровичу? Ну як, ну це ж політика, ну політик має там пояснити, що ми там довго співпрацювали з індійською стороною. А ми довго співпрацювали з індійською стороною. Я знаю, що з послами в Індії у нас біда. Ну, тобто, це нещодавно Єрмак призначив посла, а до того у нас не було навіть постійного посла в Індії. Я це знаю, тому що я люблю тревел-блогерів. Моє вітання тревел-блогери, ви часом мені допомагаєте також при оцінці політичної ситуації. Коли ви буквально шукаєте послів, шукаєте посольство, а його нема, або воно є в сусідній країні. Або як в Індії бувало, що так би мовити, послом України в Індії займав цю посаду індус. Взагалі-то був у нас такий один період, десь там валяється ця інформація в роликах Дмитра Комарова, коли що. Ну, тобто я звідти запам'ятала цю інформацію. Ну, тобто у нас взагалі-то відносини поміж Індією та Україною, вважайте, за 33 роки вони були відсутні. Тому хвалитися оце і розказувати, Боже, а до нас приїхав Моді. Ну ви, дітки, якось трішки шифруйтеся. Ну видно, що ви зовсім були до того не готові. Історичний момент для нашої країни. Це не тільки питання про мене і про прем'єр-міністра Моді, це не тільки питання про персоналі. Тобто дуже важливо, що обидві наші країни зустрілися. І саме тому я думаю, що це був дуже історичний момент, і я дякую. Зараз вони мене замахали історичними моментами, чесно. Найбільше посилаються на історичні моменти люди, які ні чорта не розуміють в історії. Вони не розуміють, що історичність того чи іншого моменту визначаєте не ви, громадяни хайпомани. Зовсім не ви визначаєте, а історики, які оцінюють лінію часу і події на лінії часу, так би мовити, відповідно до логіки і хронології подій. А тут же ж куди не плюнь, у нас історичний момент. Да, я також люблю фантастику. Його візит. Друге. Це добрий початок із певними практичними кроками, зокрема, по перші 4 документи, які були підписані між нашими країнами. Я думаю, що це лише початок. Я думаю, що ми будемо безумовно Які документи? Ну, тобто Володимир Зеленський підписав з Моді 4 писюльки, він туди хоч заглядав. Ну, в мене вже немає слів. Я постараюся зіпом лаятись, тому що в мене сьогодні ефірний час забитий, але це просто абзац. безумовно продовжувати. Ми прийняли рішення, що на рівні урядів буде проведено низку заходів. Вже були заходи дуже конкретні. Мені подобаються конкретні заходи. Мені подобається мати конкретику. І це набагато важливіше, ніж будь-які слова. Да. Бачите оцю всю, а мені подобається це конкретно. У мене ще велика прес-конференція Володимира Зеленського, і там я всю його конкретику розберу вздовж і поперек. Я не бачила це інтерв'ю його велике, так що там буде все по-новому, тут поки що буде все по-старому, тому що видно, що Володимир Зеленський знову ж таки, от він любить конкретику, а яку конкретику він не знає. Знову ж таки, людина, яка цікавиться політикою, яка любить політику, вона вам цю конкретику розкаже, вона не буде вам говорити оці всі абстрактні поняття. Ну, як конкретика, це типу конкретно, але справа в тому, що я не бачу розгорнутої конкретики. Яка саме конкретика? Тобто з ним просто поговорила офіційна особа. У Володимира Зеленського радості повні штани. Мати конкретику.
І це набагато важливіше, ніж будь-які слова. І саме тому ці 4 документи заклали перший крок. Наша спільна декларація, вона є також дуже важливою. Меседжі, які закладені в неї, також важливі. Це політичний момент. Ой, да, дуже. Ви бачите, скільки абстрактних слів використовує Володимир Зеленський? Ну, слухайте трішки нашого президента, слухайте і аналізуйте. Він говорить чималими абстракціями. Ну як, це чутно, перш за все. Воно мені ріже слух. От він щось конкретно по цій його конкретиці сказав? Ні. Це не тому, що, так би мовити, там не було підписано ніяких документів. Тобто я впевнена, що Моді розверне думку. А Володимир Зеленський розвернути думку не вміє. І ця людина займає посаду президента вже 5-й рік. Ми з цією людиною збираємося виграти війну. Це політичний момент. Ми дуже раді, що ми можемо надати сільськогосподарську продукцію, і якщо ми могли б мати якісь зв'язки по цій лінії, то це добре. Це питання продовольчої безпеки і для наших країн, і для інших країн. Тут питання не тільки про пшеницю, про зерно, тут багато аспектів. Тут Зараз. Одну секунду. Тобто вони домовилися про продовольство. Ну, хоч якась конкретика, дайте я вам скажу на 3-й хвилині. Тобто вони домовилися про продовольство. Певно, що Україна буде постачати продовольство в Індію, а на яких умовах? І чи є у нас зерно? Тобто Володимир Зеленський, він слідкує, наприклад, за аграрним ринком, ну, не просто делегує, так би мовити, ці всі кампанії сумнівні. Тобто він має розуміти, які ресурси зернові має Україна, так би мовити, і на яких умовах ми збираємося постачати в Індію зерно. Тобто я не маю нічого проти Індії, ну просто щоб не було казусів, тому що Володимир Зеленський, ми про це ще поговоримо, Моді, так би мовити, підставив. І Володимир Зеленський перед Моді, я так розумію, так і не вибачився. Про які зернові угоди з Індією може йти мова? Ну, тобто, або ми домовилися з Індією, і у нас все прямо гарно, або Володимир Зеленський, я так зрозуміла, що я підозрюю, що він не вибачився перед Моді, тому що, ну, це ж треба знати психологію. І тоді у нас оці контракти з Індією, ну, тобто я не розумію ситуацію, ну, тобто я не бачу конкретики в його конкретиці, скажімо так. Багато аспектів тут і кукурудза, і транзит морськими шляхами. Тут не тільки продовольча безпека, тут і металургія, і багато чого іншого. Багато аспектів. І ви знаєте, що у століття високе. Зараз, одну секунду. Ну, тобто він понапідписував багато чого, він так і не зрозумів, як це воно працює. Це лідер держави, щоб я тут зараз не лаялась. Особливо під час війни ми підвищили рівень наших приватних компаній, підприємств, особливо компанії, які працюють у сфері високих технологій, безпілотників, кібербезпеки, морських безпілотників. І я зазначив прем'єр-міністру, що ми... От до чого одне до іншого? Ти тільки що говорив про продовольство. Навіщо ти не кидаєш на вентилятор те, що у нас є там свої технологічні прориви, тобто у нас є свої технології, до чого? До чого це Індії, до чого це слухати індійським журналістам? Тобто Володимир Зеленський явно переплутав аудиторію, те, що називається. Він не розуміє, що коли він дає інтерв'ю індійським ЗМІ, то ти ж як президент маєш бути, напевно, в курсі ситуації. В Індії маю на увазі. А він тільки про себе коханого і говорить.
Тому нарциси в політиці – це просто політичні трупи. От він зараз договориться в процесі відео. Я це відео дивилася до 30-ї хвилини. Готові поділитися з вами цією продукцією, і ми будемо дуже раді, якщо ми зможемо попрацювати над спільним виробництвом. І ми прийняли рішення, що наші команди почнуть роботу по різним напрямкам. Я думаю, що під час війни ця роль також дуже важлива, тому що ми маємо посилювати нашу економіку. І якщо ми можемо мати певні... Зараз я хочу окремо сказати про англійську. Тобто, бачите, як Володимир Зеленський, що там йому часто говорять в плюс, що от він там говорить англійською. Знаєте, в дипломатичному середовищі важливо те, як ти розумієш опонента. Тобто твоя емпатія – це твоя найкраща мова. Зараз Володимир Зеленський говорить англійською, але те, що він говорить англійською, знаєте, краще він би говорив би українською, чесно. Тому що видно, що він не розуміє опонента, і його англійська тут жодним чином не в плюс. Ви забувайте про те, що якщо у вас в голові кака, то ця кака звучить будь-якою мовою, якою ви знаєте. Тобто, окрім того, що треба знати мови, треба ще знати, в якому ви світі живете. А у нас з цим біда, і ця біда видно по Володимиру Олександровичу. Певні деталі, аспекти, конкретні речі, певні контракти, бо, безумовно, це має бути взаємовигідним для обох країн. Але під час війни це може допомогти більше виробництво, більше контрактів. Це добре для нас, це більше робочих місць для нас і для вас. Тобто, знову ж таки, взаємовигідна ситуація. Це перше. Тепер, що стосується ролі. Зараз, тобто видно, що він не знає, що він підписував. Тобто я в його конкретики так і не бачу. Дуже багато, це дуже важливо, це вкрай важлива ситуація, співпраця з Індією дуже важлива. Ви зрозуміли, що я сказала зараз? А ви оце слухаєте разом зі мною вже 5-ту хвилину. Якщо ми говоримо про глобальну роль, тому що ви маєте глобальний вплив, це велика країна з великим населенням, до того ж, у вас є вплив на російську економіку сьогодні. У вас він є. І так воно. Ох, щоб я зараз не лаялася. Тобто він навіть не розуміє контактів Індії та Росії, я так розумію. Тобто його інформація, скажу прямо, Володимира Олександровича сильно-сильно плаває. Тобто треба відзначити, що Росія розуміє Індію як ринок збуту. І ви думаєте, індійці цього не розуміють? Індійці чудово розуміють, що вони для Росії ринок збуту. Але в нинішніх умовах, коли Росії немає де збувати свої товари, Індія, в принципі, як і Китай, користується ситуацією. Тобто вони, не те, що вони друзі Росії, вони ситуативні друзі Росії. Чому я захищаю моді та індійську сторону? Тому що я розумію, що дружба Росії з Індією виключно ситуативна. Це не тому, що індійці такі погані, чи моді такий підступний. Ні. Це виключно, так би мовити, така ситуація. Володимир Зеленський починає фантазувати. Володимир Олександрович, я також люблю фантастику. Ваші джерела інформації взагалі нікчемні. Змініть нарешті своє оточення, я вас дуже прошу. Так воно і є, це правда, тому що чимало експортних можливостей для Росії наразі закрити, але Індія відкрита. Ми говорили про це з паном прем'єр-міністром, і, звичайно, сьогодні це допомагає російській армії. І я думаю, що уряд Індії безумовно це розуміє.
Я бачу, що Володимир Зеленський не розуміє. Ну, тобто я вам розказала про те, що поміж Індією та Росією існує ситуативна дружба. Тобто це не щира дружба. І звісно, що уряд Індії це розуміє. Я не бачу, щоб це розумів Володимир Олександрович зовсім. І, безумовно, ми будемо раді працювати над альтернативними шляхами, тому що, знову ж таки, ви велика країна. Тут питання не Якими ще альтернативними шляхами? Альтернативними куди і як? Ми вигадаємо третю країну, якусь поміж Індією та Росією. Якими альтернативними шляхами? Володимир Олександрович, географія досить таки обмежена наука нашою планетою, коли що. Ну, тобто, якими альтернативними шляхами? Ну, навіщо говорити те, чого ти не знаєш, я не розумію. не про мільйони, а про мільярди, які повертаються до Путіна, до Росії, а потім він використовує їх. О, да. По-перше, не повертаються. Говорю Володимиру Зеленському, всім конспірологам, всі, хто любить, я навіть не знаю, всі, хто вірить у пласку землю та інший треш. Ну, слухайте хоч би уважно російські пабліки. От я російські джерела слухаю, я вам можу розказати з точки зору Росії. Всі знають про те, що Індія розраховується з Росією своїми рупіями. І це проблема. Ну, тобто розумієте, що Росія віддає Індії нафту, а натомість отримує індійські рупії. І це проблема. Тому що індійські рупії Росія не знає, як конвертувати, так би мовити, в долар. Вона не знає, що робити з цими рупіями. І по суті, Індія Росію трішки на «ї», і іноді навіть і на «йо». Тому те, що говорить вам зараз Володимир Олександрович, це повний треш, який зовсім не корелюється з реальною політикою і з реальним станом політики. Я навіть не знаю, як його такого гарного витримав Моді, чесно, не знаю. Тому що у Володимира Зеленського вавка в голові відверта. Бо офіційно в нього зараз економіка війни. Тобто це означає, що пріоритет – це війна, а не мир. Не тільки для його військових. О, да, почалася моя любима тема, тому ви бачите, так би мовити, цю текстову заставку. Тобто він розуміє, що, так би мовити, в Росії економіка війни, але він не розуміє, так би мовити, повного спектру російської економіки. Це все загальна фраза, що в Росії, так би мовити, економіка війни, ну не миру. Ну, логічно, що якщо у тебе економіка війни, то напевне ж не миру, да? Ну, ми це пояснимо, бо ми такі розумні для 5 класу. Військових. Це означає, що і пріоритет для його економіки також налаштований на війну. І безумовно, якщо будуть надходити мільярди, а вони надходять з будь-яких ринків, з Індії. Я пояснювала історію з рупіями. Індія розраховується з Росією своєю власною валютою, індійськими рупіями. Підвісьте, Володимир Олександрович, своє джерело за м'яке місце, я вас дуже прошу. Інакше підвісять вас. Це буде в 10 разів больніше. І з арабських країн, з Китаю. Безумовно, це йому допомагає. Дуже сильно. З Китаєм там також не все солодко. От що з Індією, що з Китаєм. Ви не в курсі політики за 5 років президентства, да? Дуже сильно. Тому він має відчути, що війна – це
дуже дорога і витратна річ, і його суспільство має відчути це. Бо якщо він не отримає мільярди, він цього не відчує. Я казала колись, що США зараз ведуть політику на зниження, так би мовити, курсу нафти. Я вам про це казала. А наші дії якраз піднімають цей курс. І тому так важливо час від часу повідомляти США про те, що ми робимо. Тому що ми своїми діями якраз ідемо в розріз з міжнародною політикою на ізоляцію Росії. І хто підігрує Путіну, так це ми перш за все. От наскільки парадоксальна ситуація. Тут Володимир Зеленський говорить нам про те, що у Росії там є різні ринки. Які є ринки в Росії? Ну так, Росія має тісні зв'язки з Центральною Азією, да. Особливо там туди далі. З Іраном друже, да, я розумію, його дружба з Іраном зараз сама міцна, але Іран – це далеко не сама передова, так би мовити, економіка світу. Тобто розклади по карті у Путіна насправді не найкращі. І тому оце його переживання, оце його ставлення до того, що ой, а знаєте, що, так би мовити, ви створюєте ринок збуту для Росії. Я ж кажу, підвисьте своє джерело інформації за м'яке місце. Буде куди краще для вас і для країни, чесно. Але Володимир Зеленський, не розуміючи ситуацію, він робить розумний вигляд. Чого я говорю час від часу, що не робіть розумний вигляд, бо він деяким з вас не личить. От я знаю, що ви нерозумні. І я можу це довести на відміну від багатьох з вас. І я зараз відіграюся на Володимиру Зеленському, тому що Володимир Зеленський якраз той кадр, який робить розумний вигляд. І сам не в курсі, що він чеше при цьому. Він думає, це непомітно. Він думає, цього не аналізують навіть англійські, індійські журналісти. Наші журналісти цей треш пропустили, а індійські журналісти, я не думаю, що пропустили. Тому що індійські журналісти училися в британських журналістів. Тобто в Індії там є повно своїх проблем, але медіа, тим більше те медіа, які привіз Моді, там взагалі-то намічається тонка гра. А Володимир Зеленський дупля не віддає, якщо чесно, в цю всю гру. Політичну, практичну, ці всі аспекти. Він не розуміється і робить розумний вигляд, мене це бісить. Він краде мільярди в свого народу, вони є бідні. Тому він цього не відчує. Але якщо його суспільство відчує, от тоді вони будуть його штовхати до миру. Це дуже важливо, бо його... О, да. Росіяни потрохи відчувають, але оскільки Росія велика країна, то цей процес довгий. Ця гра вдовгу. І це стратегія, це доросла гра, явно не для вашого розуму. Суспільство не розуміє, що відбувається. Або розуміє і підтримує його через те, що є вплив засобів масової інформації всередині їх країни, тому що Путін контролює ЗМІ повністю на 100%. І соціальні мережі також. Не тільки державні, але й приватні, комерційні, будь-які. Тому отака є роль Індії. Якщо ви зупините імпорт нафти, Путін от тоді постане перед величезними викликами. Да, Володимир Зеленський не в курсі з історією про рупії, да? Він зовсім не в курсі. Ну, тобто, перш ніж щось пред'являти Індії, так би мовити, вивчи ситуацію на землі. Банально відкрий новинну стрічку. Банально. Це не складно.
Не роби хай на Ютубі, тому що те, що робиться в українському Ютубі, це часом це просто хай. Це хор пустоголових голосів, які ні чорта не вирішують, ні на що не впливають, в політиці вони не розуміються, зате їх не заткнуть. А Володимир Зеленський слухає свою пропаганду, так би мовити, яка доносить йому недостовірну інформацію. Він сам іде шляхом Путіна, який живе у своєму вигаданому світі, і ми про це поговоримо на наступний раз. Третій аспект. I think it's peace way or way to peace. Yeah. Це шлях до миру. Ми також говорили про це з паном прем'єр-міністром, звичайно. Він говорив про мир, і ми будемо раді обговорити його ідеї. Ми будемо раді поговорити про це. Але ми не, власне, готові використовувати наші території як один із варіантів пропозиції. Ми не міняємо людей на пропозиції і території на пропозиції, наші цінності, і нашу свободу, і нашу демократію. Володимир Олександрович, ви знаєте ситуацію на Покровському напрямку, га? Тобто ваші дії якраз і ведуть до того, що мир в Україні буде ціною територій. От зараз при наших розкладах і при зусиллі Володимира Зеленського у нас якраз і буде ситуація, коли у нас буде мир в обмін на території. Це при тому, що ми стартанули у війні досить таки зі зручної позиції. Там все було зроблено, соломка підстелена, всі були готові слухати Володимира Зеленського, він цього не заслужив, то він все пустив по тому самому місцю. В результаті ми зараз програємо стабільно, при цьому ми вимахуємося в Курську. А при чому тут Індія? От при чому тут Індія? І при чому до цієї всієї ситуації оця вся розмова про мир. От мир нам потрібен, так, мир нам потрібен. Бажано грамотний, а не той, до якого ви ведете. Демократію. Оце ми не готові цим жертвувати. І це абсолютно слушні, зрозумілі аспекти. Решта аспектів ми можемо говорити, можемо прийняти рішення, шукати якісь варіанти, але я абсолютно відвертим був у розмові з прем'єр-міністром. І прем'єр-міністр Моді, він хоче мир більше, ніж президент Путін. Бачите, в чому проблема? Тобто, проблема... Да, прикинь. Уявляєте собі? Так, прем'єр-міністр Моді за мир. Окрім того всього, що це політичне рішення, Індія ще може похизуватися тим, що вона, в принципі, доволі таки миролюбива країна, і що прем'єр-міністр Моді, він не бреше, коли каже про мир. Так, він може не знати там своїх аспектів, тобто він будує політику, виходячи зі своїх національних інтересів, що нам також близьке. Тобто Україна чинить так само. Просто Індія не веде себе як слон посудної лавки, а Володимир Зеленський якраз саме цим і займається. Зеленський відкрив Америку, що Індія за мене, я рада. Тобто проблема в тому, що Путін не хоче цього. Я не знаю, що вони там говорять, які деталі з Путіним і так далі, але я сказав прем'єр-міністру, що ви дивіться, з ким ви спілкуєтесь. Да? Ви говорите з ним, він говорить до вас, що він хоче мир. І в той же час, коли він каже, що він хоче мир, він атакує лікарню. Він щось добре зробив для нас? Ні, він для нас вбивця. Але чи він щось добре зробив для вас, для інших? О, да, і так буде весь
ролик. Ну, тобто Володимир Зеленський буде часто посилатися на Путіна. Часто. Тобто, ой, я Путін вбивця, ой, я... Розумієте, це розмови, так би мовити, звичайного Васі зі звичайним Петєю, за звичайним кухликом пива. Оце саме така розмова. Ну, це не політика і це не розуміння політики як такої. Володимир Зеленський як політик має розуміти інтереси Путіна і інтереси Моді. І він може стати клином поміж ним. Може, це реально, це розплюнуть. Але він має знати, де саме стати в цих розкладах. Володимир Зеленський знає аж 2 рази. Він знає, як навішати лапшу на вуха, притом третьосортну лапшу. Дорослі люди такого не слухають, а нам це доведеться. Для Індії. Якщо під час офіційного візиту Індії ви атакуєте дитячу лікарню, такий дуже важливий момент. Тобто, зрештою, він таки визнав, що він не поважає, чи не поважає Індію, чи не контролює власні збройні сили. А потім вам скажуть у відповідь, що він таки контролює все. Тому він не може сказати, що він не контролює свої війська. Це означає, що тоді він не поважає прем'єр-міністра Індії. Або, Тут треба вставити мемчик, ото, що ти таке кажеш? От що ти таке кажеш, Володимир Олександрович? Блін, логіка пішла курити притом надовго. І що він це зробив тоді? Тоді, як на мене, тут все очевидно, що він не такий розумний, як це демонструють на російському телебаченні для народу кожен день. Да. І це Володимир Зеленський явно судить по собі. Ну, тому що він себе знає, він сам знає, що він не такий розумний, як про нього чешуть українські ЗМІ. Так, він взяв це у Путіна. Тільки проблема в тому, що Путін вистроює більш грамотну пропаганду. Так, це жорстока пропаганда, так вона сильна, тобто вона давить там на мізки росіянам, тобто це окрема тема. Володимир Зеленський хоче так само. Він набрався дурості у Путіна і хоче, щоб його після цього вважали розумним. Фантазер. Тобто, по-перше, він ніде не палиться, да, зараз. Тобто, він ж не знає Путіна. Тобто, він скільки його калькував, тобто, скільки капкував з нього для, гумор 95-го кварталу, принаймні перший, був доволі якісним. Тобто там, принаймні, образи зчитувалися доволі непогано. І як можна створити образ і не врубитися в цей образ, я цього не розумію. Тобто я, як людина з образним мисленням, я його не розумію зараз. Тобто він, напевно, сильно великий нарцис. Тобто він знає єдину людину – це себе, і він переносить своїх тараканів на всіх підряд. І типу, ой, я сказав, ой, це правильно. Ніфіга, Володимир Олександрович. Ні дня, не разу. Президенте, дякую за ваш час. Данико Пер'є, працюю на газету «Хінду». І хочу дещо уточнити. Перше, ви говорили про закупівлю нафти. А ви піднімали це питання в розмові? Чи були якісь пропозиції, чи були якісь альтернативи обговорені? Також ви говорили про високі технології. Чи могли б ви сказати, що саме було запропоновано, чи були домовленості про подальші якісь кроки? Да. Почули індійського журналіста. Зрозуміли, що він також ні чорта не зрозумів до цієї тиради Володимира Зеленського, яка тривала 11 хвилин. Зрозуміли, що він також ні чорта не зрозумів. І це нормально. Будь-яка людина з логікою Володимира Зеленського не зрозуміє. Тобто там тільки одна фраза: що ти таке мелиш? От що ти таке мелиш, Володимир Олександрович?
Звісно, він не почув конкретно. Будемо розібратися. Каже конкретику на Володимир Зеленський з другого разу. Ага. Дивіться, на даний момент в нас є велика лінійка різноманітних технологічних здобутків. І тут і у сфері сільського господарства, і у сфері медицини, і у сфері безпеки, і безпілотники, і системи радіоелектронної боротьби. Багато, як я зазначав, і певні технічні здобутки у сфері кіберзахисту. Ми готові про це говорити. Ми готові говорити про морські безпілотники. Ми готові говорити про різні технології. Ми мали непогані домовленості перед війною про двигуни для вашого сектору оборони. Тому ми повністю відкриті по всім цим аспектам. Ми готові. Зараз хочу сказати про мотори. Тобто десь частина інформації до Володимира Зеленського доходить, тільки він не розуміє звідки і чого. Ну, розумієте, політика, вона чимось нагадує шахи. Тобто термін те, що це типу шаховий покер, це воно схоже. Як ви маєте бачити мапу. Володимир Зеленський знову починає нести свою ахінею. Я вже не хочу на неї сконцентруватися. Ой, багато технологій, одне, друге, третє. Він так і не визначив, що конкретно потрібно Індії з цього всього, що ми маємо. Тобто розуміння потреб партнера у Володимира Зеленського на нулі. Просто-напросто. Але ми виготовляємо мотори. Це, так би мовити, історія з моторсіччю. З китайськими технологіями. Це історія звідти. Тому що Моторсіч виготовляє мотори для авіації, і взагалі-то ми ці мотори, так би мовити, сильно до війни постачали Китаю. Ми зробили висновки з цього? Не зробили. Далі Володимир Зеленський на голубому оці говорить там про те, що він може запропонувати цю технологію даруйте Індії. Ну, по-перше, ворогу Китаю, по-друге, ворогу Пакистану, і по-третє, він знає, кому він пропонує і який, так би мовити, цикл це запустить. Він взагалі розуміє, в яку гру він в'язується. Ну, це президент. Розумієте? Ця людина не може організувати війну в своїй країні. А ви хочете, щоб він розумівся на зовнішній політиці. Те, що він присвоїв собі всю зовнішню політику, не означає те, що він в ній хоч щось розуміється. Зовсім не розуміється. До, власне, співвиробництва для обох ринків. Оце те, що я сказав. Звичайно, після війни ми можемо зробити в десятки разів більше, тому що на сьогоднішній день пріоритети наші, власне, полягають в нашій обороні. Я думаю, що це ви розумієте, але ми готові починати цю роботу, тому що... Та ти що, а на яких умовах? Ну, тобто він, напевно, вважає, що президент, я ж кажу, це той, хто фоткається, і той, хто говорить там всілякі різні промови. У вас вкрай, так би мовити, поверхневе уявлення про політику. Зовсім поверхневе. Ну, тобто це серйозна гра. Що ти пропонуєш індійцям? На яких умовах? Що вони натомість дадуть? Які це буде мати перспективи? Яка стратегія, так би мовити, співпраці? Нічого, що я тут сиплю розумними словами у вашу тупу голівку. Дістав просто-напросто. Все одно ця ситуація завершиться, і ми хочемо це. Ми, знову ж таки, повністю відкриті. Далі, як я зазначив, по лінії сільського господарства, тут не тільки вирощування, тут і про різноманітні хаби,
Тобто, як захистити сільськогосподарську продукцію на тривалий період часу, бо Які хаби? Хаби це дещо інше, наскільки я знаю. Ну як, хаби також важливі, але це, перш за все, так би мовити, комунікація компаній, співпраця компаній. Ну, тобто це про це. Притом вони більше співпрацюють в IT-секторі, але, так би мовити, ну, можуть і перейти в інший сектор. Ну, це не принципово. Просто, ну як? Я не бачу механізму співпраці. Не треба мені тут сипати словами. Я не можу їх зв'язати в логічний ланцюжок, те, що я чую. Які хаби, який аграрний сектор, коли всі знають, що у нас в аграрному секторі все продано і перепродано. І аграрний сектор у нас, так би мовити, далеко не та сфера, якою б я хизувалася на місці Володимира Олександровича. Ну таке, це просто неймовірно. бо маємо і кліматичні виклики та інші виклики, тобто ми готові до цього, звичайно. Тепер, що стосується, ви запитали також про альтернативи по імпорту нафти. Так. Дивіться, ми розуміємо, які гроші Росія заробляє з цієї угоди з Індією. Ми чудово це розуміємо. Я не бачу, що ви розумієте. Я розказувала історію про рупії. І пам'ятайте про те, що Індія розплачується з Росією рупіями. І ці рупії підвисли. Там велика куча грошей, яка висить в повітрі. Тому що Індія Росію спочатку на «ї», а потім на «йо». А наші йо-майо, так би мовити, прости мене, Господи, політики, особливо Володимир Зеленський, який слухає всіляку фігню, і при цьому він не розуміє, що саме він слухає, він пред'являє Індію отаку фігню також. Ну, я розумію, що там іде потік. Нафта в один бік, рупії в інший бік. Але цей потік, так би мовити, він не корелюється. Росія впихує нафту, Росія сподівається на чорний ринок. Тобто Росія сподівається на перепродаж нафти, ну, тобто Індія потрібна Росії як транзитер, перш за все. Але якщо нафта, яка йде в Індію, а там частина нафти йде в Індію, вона просто осідає на ринку Індії, і Росія зараз. І Росія не отримує ні гроша за ту нафту, яка безпосередньо осідає на ринку Індії. Те, що частина нафти, яка йде транзитом через Індію, вона там осідає на чорних ринках, там є ще надія, що Путін щось від цього отримує. Але, ну як, ну це схід, це хитра гра, і Індія також грає. Індія грає, а Володимир Зеленський ні чорта не розуміє в цій грі. Це розуміємо. Детально розуміємо. І саме тому ми хочемо спробувати зробити все можливе для того, щоб це зупинити. Але, звичайно, ми не можемо на вас. Що саме ви зробите? Ви не можете тиснути на Індію. Нарешті, от нарешті хоч одна думка слушна прозвучала. Так, ми не можемо тиснути на Індію. Які у нас інші методи впливу на Індію, Анна, скажи? Ми незалежна країна, це ваш уряд, ми нічого не можемо зробити незаконного. Саме тому я попросив подумати, і ми готові працювати. Для цього є дипломатія. Та сама дипломатія, яку Володимир Зеленський пустив по тому самому місцю. От дипломати, грамотні дипломати, вони б цю історію обіграли. Але оскільки Володимир Зеленський вигнав з управління країною будь-яку людину, яка розумніша за нього, да, то ми маємо те, що маємо. Готові працювати, якщо
ви сприймаєте ідеї того, що ми будемо робити все можливе, але треба якось зупинити надходження грошей для того, щоб посилювати російські збройні сили. Оце наша позиція. У мене поки немає відповіді на сьогодні по цьому аспекту, але ми готові працювати разом. І так і буде. Якщо обидві сторони хочуть досягти угоди і домовленості, вони досягнуть. Вітаю, Сід. Зараз, одну хвилинку. Тобто Володимир Зеленський знову став позицію хазяїна, який приймає гостей. Це все досить таки цікаво, тільки це має нуль вихлопу в політиці. Розумієте? От якщо сторони хочуть домовитись, то вони домовляться, да. А якщо не хочуть, то виходять, вони не домовляться, да. Логіка, йо-моє. А нічого, що задача дипломатії якраз заключається в тому, що ви домовляєтеся з опонентом, який до вас, так би мовити, має таке сяке відношення. Нічого, що Володимир Зеленський на початку війни мав кучу профітів. Його всі хотіли бачити. Що ми в результаті маємо? Ми пересралися, даруйте, з усіма, з ким бачили. Тому що Володимир Зеленський, якщо чесно, цей весь піар на початку війни, покладаючи руку на серце, він його не заслужив. Точно так само, як він не заслужив, так би мовити, брифінгу з індійськими журналістами. Зовсім він не заслужив. Це не його робота і не його заслуга. Може навіть не піаритися і рота не відкривати. Хантер з міжнародного незалежного каналу Індії. Коли прем'єр-міністр Моді приїжджав до Москви, ви тоді засудили ці розмови. Зараз він приїхав до Києва. Чи ваша оцінка змінилася? Тому що він приїхав до вас в Київ, ви обнімалися. Далі ви говорили про територіальну цілісність і про агресію. Китай в Тихоокеанському регіоні також має певні аспекти, зокрема про Індію. Чи ви будете, власне, засуджувати Китай в цьому аспекті? Далі, про вторгнення. Яку оцінку ви поділилися з Індією? Як довго ви плануєте здійснювати це вторгнення? Як далеко ви плануєте ще зайти? Я радий. Зараз, одну секунду, вислухали індійського журналіста. Перше питання, це було безпосередньо про те, а як розуміти те, що ви ляпнули Володимиру Олександровичу відносно Моді? Переводжу, так би мовити, з розумної мови на мову гопника, щоб було зрозуміліше. Далі я вже загубила думку, добре. Далі у нас безпосередньо Китай. Тобто Китай також веде агресивну політику, а ви з ним ви наш співпрацюєте, і Китай веде агресивну політику відносно Тайваню, і що вам нормально. Ну і так би мовити, як ви будете співпрацювати, що скаже наш лошара. Що приїхав прем'єр-міністр до нас. І ще раз кажу, я вважаю, що це дуже важливо, що це перший візит прем'єр-міністра Індії в Україну. А ми зі свого... Зараз. Ми це все чули, Володимир Олександрович. Ми зі свого боку готові робити відповідні кроки. І ми почули меседжі від індійської сторони, що вони будуть раді зустрічати нас, нашу команду в Індії. Я вважаю, що... Володимир Олександрович знає, що таке, так би мовити, протокольні фрази. Тобто те, на що повівся Володимир Зеленський, це також була протокольна фраза і протокольна фотографія. Моді каже Володимиру Зеленському протокольну фразу, цьому так добре, так добре. Господи, просто який в нас президент. Що це наближення у будь-якому випадку, це плюс, а не мінус. Що стосується Путіна. Моя позиція була, мій сигнал щодо засудження було не через те, що прем'єр-міністр приїхав до Путіна,
а через те, що прем'єр-міністр приїхав до Путіна, Путін вбив наших дітей, і якби хотілося почути реакцію. І мені Люди, я розумію, що цю інформацію розпіарив весь український Ютуб, але, так би мовити, світова комунікація – це далеко не весь український Ютуб. Тому поясню Володимиру Зеленському і українському Ютубу. От як пов'язана зустріч на рендер-моді з Путіним і, так би мовити, влучання по Охмадиту. Як? Ви мені просто поясніть, от як одне з іншим корелюється. Путін в цей час воює в Україні. Путін робить нам пакость. Путін зробив, так би мовити, злочин фактично він зробив, але тим не менше Моді в цей час був у Путіна. Що Володимир Зеленський очікував від Моді? Що Моді скаже, що Путін ай-яй-яй такий-сякий пересякий? Можна подумати, він відкриє для Путіна Америку. Тобто, які були наші сподівання? Розумієте? Наші претензії до Моді висосані з пальця, якщо чесно. Тому що, по-перше, у них була протокольна зустріч, тобто вони там обговорили по зарані обговорених темах. Володимир Зеленський вирішив, у мене тут така трагедія. Так вирішуй свої проблеми. Ти президент чи ти тут поряд стояв, я не розумію. Я розумію, що в Україні сталася трагедія з Охмадитом, і так я розумію. Але це все мали вирішувати українські державні органи, які займалися хайпом і піаром. Або хайповим піаром, що ми також дуже любимо. Це все не політика. Якщо ви очікували від Індії того, що, так би мовити, Індія піде нам на зустріч, знову ж таки, а які у нас, так би мовити, дипломатичні зв'язки з Індією? Я говорила на початку, що ніяких. Що ми хочемо від Індії? Яка наша претензія? Так, може, я для когось відкрию велику новину, але світ не обертається навколо України і не обертається навколо персони Володимира Зеленського. Тобто Володимир Зеленський пред'явив Моді те, що взагалі-то, так би мовити, краще він би сходив до психолога або до психіатра. Тобто це не політичний аспект, це йому краще до психолога сходити. Це не мусить бути обговорене в політичному полі, це взагалі не та тема. Чого я кажу, що політик – це той, хто вирішує проблеми. І, будь ласка, заводьте в політику людей, які вирішують проблеми, а не ті, які знаходять проблеми на свою п'яту точку. Тому що це не політик і не політика. Так, у нас виникли проблеми з Охмадитом. І перше, що ми зробили, це ми підняли хай і прилетіло Моді ні за що. От просто ні за що. Це Моді запускав ракету? Ні. В чому винен Моді? Ні в чому. Володимир Зеленський вибачився? Ні. Бо причинно-наслідкові зв'язки – це явно не його коньок. І клас. Давайте я хоч вибачусь перед Моді. У нас отакий у нас президент, да. І це не лікується, на жаль. От не лікується. Можна зробити тільки медикаментозну кому. Це такий мій чорний жарт. Тим не менше. І український Ютуб підняв хай. Тобто, мало того, що помиляється Володимир Зеленський, ЗМІ не аналізують, що їм підсовують. І це все тиражується, так би мовити, всюди. А потім, коли ти намагаєшся людям пояснити, що народ, ви зовсім не праві, тобі за це ще може прилетіти. Да, і коли що, мене там намагалися, я не знаю, як у мене справа з миротворцем, тобто я можу договоритися, я йду саме цим шляхом, але тим не менше, я людина з науковою, так би мовити, думкою. Мене не треба лякати, так би мовити, цією всією фігньою. Тому що ви не праві.
Ви і Володимир Олександрович в цьому випадку. Ну, тобто ми наїхали на Індію на рівному місці, так робити не можна. От просто не можна, нікому не рекомендую. І мені здається, що це важливо, що демократичний світ, він розуміє, що відбувається, і що Путін – це вбивця, обійми з прем'єр-міністра Індії, або рукотискання, або що щось – це вибір того чи іншого лідера. Тут я нічого не чув Володимир Зеленський про протоколи дипломатичні. Зовсім не чув. Гадки сивої немає. не можу сказати. Я просто вважаю, що якщо лідери світу зустрічаються з іншим лідером держави, який вбивав. Да, і без Володимира Зеленського, то Володимир Зеленський цього не розуміє. Дитячий садочок сонечко, я скоро лаятися буду. Має людей, дітей, захоплює території. Це говорить про те, що тут немає ніякої дипломатичної ізоляції до цієї людини. Це говорить про те. Добре, окей. А як Володимир Зеленський розуміє дипломатичну ізоляцію? Тобто він хоче, щоб до Путіна взагалі ніхто не приїжджав. Ну, воно так всі не діє, тому що в світі є чимало країн. Ви всім рота не заткнете. Ви, так би мовити, не скажете іншим країнам: ой, а ти не приїжджай. Не можна переносити наш внутрішній Совєтський Союз, який прийнятий, так би мовити, в українському інфополі, на весь світ. І тим більше це не можна говорити, якщо чесно, навіть журналістам, особливо іноземним. Так, Путін вбивця, ну доведи його до Гааги. Тебе поставили президентом для того, щоб ти вирішував проблеми, а не для того, щоб ти говорив про них. Доведи Путіна до Гааги. Тебе поставили для цього, а не для того, щоб слухати твої нікчемні розмови. Доведи Путіна до Гааги. Будь мужиком. Раджу. Що це акт, на мою думку, цей акт не призводить до того, що така людина, як Путін, зрозуміє, що він робить щось не те, що він ізольований, що він такий один, що весь світ його засуджує тощо. Тому я вважаю. Ну, це те, що я казала. Володимир Зеленський хоче, щоб все було по його. Це дитячий садочок, відвертий дитячий садочок. Що ми не можемо просто мовчати. І ми повинні реагувати. І я завжди реагую. Бо ти придурок. Ти просто придурок. Не можна вести на дипломатичному полі так само, як в підворотні. Ти реагуєш. Блін. У нас уявлення про політичні процеси на рівні дитячого садочка. От просто. Він відреагував. Він насипав на моді фігову тучу всіляких непотрібних слів. І висновків він не зробив. Тому що він сильно тупий для цього явно. Тому що я знаю, чим все закінчиться. Довша війна, хтось втомився, одна людина. Я сумніваюся, що він знає, що все це закінчиться, чесно. Бо для цього треба бути стратегом, а він і тактик такий собі. На букву Х. Він тактик. Довша війна, хтось втомився, одна людина зустріла з Путіним, друга, третя, п'ята, і в кінці ви побачите, як так повільно будуть люди забувати про окупацію, про вбивства тощо. Бо немов іде життя іде. І є багато економічних, екологічних викликів в різних країнах. І треба обов'язково думати про себе. Тому я буду завжди нагадувати всім, з ким
ми маємо справу. Да, а я також буду нагадувати всім, з ким ви маєте справу. Ви маєте справу з оцим. З оцим. Прости мене, Господи, президентом. Так, народ. Давайте я спробую вставити все-таки рекламний блок. Зараз. Щось він не хоче зі мною дружити. Добре. Значить, обійдемося без рекламного блоку. Давайте його послухаємо. Та ну. Зараз ми щось глючимо. І мені здається, що це важливо. І мені здається, що це важливо. І тут я переходжу до другої частини вашого питання. Чому це важливо? Тому що це сигнал. Якщо Путіну можна, можна іншим. Тому, коли ви запитуєте мене про інші держави, включно Китай, я вважаю, допоки Україна стоїть, бореться, допоки Україна засуджує порушення суверенітету і територіальної цілісності, допоки з нами весь світ, ризики щодо інших криз в світі зменшуються. Я так вважаю. Ну, це демагогія, те, що він вважає. Я так вважаю. Якщо буде виправдовування дій Путіна, я впевнений, будуть наслідки і в інших частинах світу щодо порушення територіальної цілісності. І якщо ці наслідки і порушення територіальної цілісності, суверенітетів тощо будуть, то я вам відповідаю, Україна завжди буде стояти за тими країнами, чиї права порушені. І будуть країни, які виборюють свою свободу, Україна завжди буде підтримувати. Якою великою не була країна порушником за територію або за армію. Бо тут питання, ще раз, цінностей. А цінності питання – це питання людей. Людей. Кожної людини. Бо кожна людина важлива. Що стосується, мені так переклали, я не знаю, як ви сказали на англійській мові, те, що стосується нашої операції. Курської операції. Ми не вторгались на територію Російської Федерації. Та ти що? О, да, не вторгалися. А як це називається? Операція в області. От цього не було, да? Тут нам не подобається, цього не було. Російська Федерація вторглася на нашу територію 10 років тому. Окупувала і вбивала людей. Росія підготувала вторгнення на Харківщині і хотіла окупувати 1,5 мільйони місто Харків. А сьогодні саме 1,5 мільйони людей там живе, тому що Росія вторглась на цей напрямок, і люди із знищених домівок в маленьких містечках і селах Харківського регіону приїхали в Харків, і там зараз 1,5 мільйона. Ну, Володимир Зеленський паразитує на образі жертви. Я прям не буду говорити, хоча я брешу, я вам зараз розкажу. Ну, тобто у нас взагалі в інформаційному українському полі є стабільний образ жертви. Я так розумію, я це регулярно треба маю подякувати за це. Ну, тобто, тому що перша жертва, яка, так би мовити, любить дориватися і не любить відповідати за те, що вона робить, це у нас Рагулі. Потім у Рагулів набрався Сергій Стерненко при дурі. І також вирішив, що він політик, це коли він доривається, так би мовити, до людей, а потім за це він отримує, так би мовити,
в лоба, і потім він розігрує себе жертву. І третій крок, уже Володимир Зеленський вирішив, що да, він також жертва. Оце у нас такий тренд. Розумієте? Спочатку Рагулій, потім Сергій Стерненко, потім Володимир Зеленський. Всі три красавця. Таким красотулям з манікюрного салону не треба виходити. Дівчатка ви мої. Ви розумієте, що доросла політика так не діє? Ви розумієте, що Володимира Зеленського попереджали про те, що Путін нападе. Я сама слідкувала за новинами в той час. Я знаю, що десь місяця 3 ситуація висіла в повітрі, якщо не 4. Тобто останні 2 місяці там було сильно зарубано, тобто вона настільки була сильною, що я навіть втомилася слідкувати за новинною стрічкою. Тобто там ситуація, правда, була напружена. І ти що, довбель, не міг за 4 місяці підготуватися до війни? Ніяк було не з руки. Володимир Зеленський думав, що його пронесе, а його не пронесло. Ну, таке буває в політиці, розумієте? Тому оцей весь позитивний позитивізм, він, так би мовити, до лампочки. Це не політика як така. Якщо ви готуєте народ до позитивного результату, а стається негативний, то все, народ, ви сіли в лужу. Ви програли і ви вигребете. Ви будете постраждалою стороною, а в політиці з постраждалою стороною ніхто не панькається. Якщо ви програли, все, ваша карта зіграна. Володимир Зеленський починає нам навішувати за Харків. Я за Харків також можу розказати. Тому що коли Залужний вигнав росіян з Харкова, там були інші генерали, яких я не знаю, військові. Тобто ми зробили висновок. От Залужний зробив добре діло. Залужний на чолі, вся, так би мовити, гілка під ними, зробила добре діло. Ми зробили висновок? Не зробили. Тому що ми не знали, а що там відбудеться. Ну, ми поперлися в Білгород. Той самий Білгород, такий біля Харкова. Ми туди поперлися. Якого біса ми туди поперлися? По-перше, ми зробили таємну операцію. Чого таємно? Тому що ця операція висвітлювалася ще тоді, коли ДРГ зайшло, так би мовити, в Білгородську область. Люди, якщо у вас таємна операція, це значить, що вона таємна. Це значить, що ніхто не відкриває свого писка. Взагалі ніхто. Розумієте? Ми підняли хай. Ви розумієте, що Росії, для того, щоб вирахувати ДРГ, і явно не знадобилася, так би мовити, супутня техніка, там, не знаю, супутник, там, не знаю, якийсь там геолокатори, там, що ще і знадобиться в такому випадку. Ну, тобто війська підкріплення. Оце все Росії не знадобилося, тому що наші язики чесали. І поки наші язики чесали, росіянам нефіг делать було, так би мовити, цю всю операцію звести на нет. Так, оскільки Росія імперія, Росія довго там чесалася, тобто це також треба відзначити. Ну як, там відбулася локальна бійка, але тим не менше по факту ситуація з Білгородом вже завершена. І вона завершена в негативній фазі. Тому що ми цілей не ставили і, відповідно, ми нічого не добилися. А далі Путін пішов на Харків. Вдруге, яка неочікуваність під час активної фази війни, що до тебе попруться на Харків? От просто неочікуваність, да? А тепер ми очікуємо цю саму ситуацію в Сумській області. Тому що ми полізли в Курськ. Це взагалі треба не мати мозку, як такого, в черепній коробці. І до чого тут Путін, я не знаю. Ну, як Путін винен, за Путіним Гаага плаче, але так, як ми лажаємо, особливо в інформаційному полі, це на голову не налазить. Давайте я поверну цю.
То воно не хоче зі мною дружити. Воно хоче тільки щось одне показувати. Тож, розумієте ситуацію. І те, що говорить нам Володимир Зеленський, це фігня на постному маслі. Якщо чесно. Ну, давайте я спробую. Добре, не хочу. Він не хоче або одне, або інше. Тож, давайте послухаємо. Зараз, даруйте. Не хочу він рекламу запускати. О, вибачте. Вибачте. Тож, така в нас ситуація безпосередньо. У нас вкрай це все важко, дається. Зараз. Мільйон. Росія хоче окупувати мільйон. Росія хоче окупувати це місто. Ми зупинили. Це була частина їх операції. Ми зірвали їм цю наступальну операцію. А наступний їх крок був, і вони вже все підготували на півночі нашої держави. Якраз з боку міста Суми, з боку Курської області. І різниця в тому, що ми Вони вже підготували операцію, да? Ну як? Коли я знаю, що як тільки наші двинулися на Курську область, стало відразу прилітати в Суми. Тобто має бути причинно-слідкові зв'язки. Володимир Зеленський путає події трішки. превентивно це зробили, щоб вони не захопили наше місто. І ми раніше це змогли зробити. А так як Путін, він окуповує нас і не думає про свої території, а ми прекрасно розуміємо, що це саме так, бо проти... Ви вирішили з Путіним помірятися придурю. Зараз, народ, давайте я спробую зробити все ж таки по-гарному. А якщо так, останній раз. Да, словом, ми не зробили висновків жодних. Даруйте за цю технічну справність. Так, він не хоче. Я на нього образилась. Тож, Володимир Зеленський не вішав лапшу відверто на вуха людям. З цією всією сумською операцією все відбувається тому, що у нас ніхто не слідкує за інформаційним полем. Ну як, у нас є люди, які слідкують за хайпом, ну тобто хайп у нас поставлений нормально, але оця вся операція в Курській області, вона доводить нам про те, що у нас за великим рахунком, аналізом як таким, ніхто особливо не займається. Боже! Так, давайте я вам покажу своє князівство Романа. Читайте моє князівство Романа на букнеті. Це історія про Галицько-Волинського князя Романа Мстиславовича. Це Галицько-Волинський князь, він батько Данила Романовича, тобто це історія про заснування Галицько-Волинського князівства. І це історія успіху, така середньовічна. Це не те, що вам розказує, так би мовити, Володимир Зеленський. Це все ж таки художній твір, там є кохання, обов'язково. Добре, читайте мою книгу на букнеті. Зараз я спробую прибрати. Все. Щось у мене глючить програмка. Я, певно, багато говорю. Тож,
Тож. Що я можу ще сказати з приводу Курської операції, це те, що ми не слухаємося здорового глузду. Зовсім не слухаємося. Ми діємо так, як нам подобається. А не все, що нам подобається, взагалі-то можна виносити на люди. От операція в Курську, вона прорахована. Я так відчуваю, що вона прорахована, так само, як і в Білгороді вона була прорахована. Вона зовсім не прорахована. Тобто стратегічної цілі там нема. Я вже мовчу про виконання. Тобто виконання залежить оборона від цілі. в Росії. Ми це знаємо. Ми зараз завдаємо ударів по їх енергетиці. Після того, як вони б'ють по нашій енергетиці, ми б'ємо по їх військових аеропортах. І ми знаємо, де у них є ППО, а де немає. Все перевірено. Щоб ви знали, ППО є навколо дач Путіна, ППО є навколо Москви, ППО є в Санкт-Петербурзі, а ППО в звичайних містечках, містах, в Курській області, тощо, куди ми зайшли швидко. А там нічого немає. Так, там є їх військові, там є війська, але такого ППО потужного, як навколо домівки товариша Путіна, у них немає. І тому абсолютно зрозуміло, що утримати він це не може. І він повинен вже почати відчувати цю війну. І він буде її відчувати. А якщо він не почне відчувати цю війну? Ну, для чого потрібні стратеги в політиці? Напевно, для того, щоб прораховувати кроки. А ми прораховуємо кроки. Він буде її відчувати. У нас немає більшого ніякого шансу. Тому що інакше, якщо ви його не зупиняєте, якщо дипломати світу не хочуть його ізолювати тотально, він буде продовжувати свої військові дії, вбивати наших дітей. Ми йому показали один раз зараз на Курському напрямку. Мене звати Мрідула Гош. Зараз, зрозуміло. Тобто це все бравада. Я ж кажу, немає стратегії, стратегічної цілі в Курську. Я ще чула, до речі, про Курськ чудову новину, що ми зараз з Курська підемо на Москву. У вас все в порядку з географією, стратеги ви мої. З якого напрямку, вгадайте, краще всього йти на Москву? З Київського напрямку, тому що там пряма дорога, так би мовити, побудована ще в радянські часи. Там от просто береш і котишся. Там взагалі не треба жодних зусиль, щоб піти на Москву. Тому не треба оце розповідати. Тим більше, що якщо вже прориватися з Курська на Москву, ви хоч уявляєте, скільки ви сил потратите. Тобто, треба ж розуміти якусь ситуацію. Тому я великий скептик Курської операції. Тому я думаю, що вона закінчиться нічим. І тому я думаю, що це пустопорожня бравада. Взагалі, найближчий рік для Володимира Зеленського буде ой, яким несолодким. Піар його не спасе, піар йому засунуть. Я тут працюю, викладаю міжнародні відносини в Києво-Могилянській академії, але є колумніст. В якій академії? Києво-Могилянська академія, міжнародні відносини. І я також пишу для журналу The Week. У мене таке питання. Чи ви говорили про ядерну безпеку? Бо адже ми 4 напрямки меморандуму бачили. Чи які частини з вашого мирного плану, 10 пунктів, ви могли обговорити? І на ваше відчуття, що може цікавити Індію? І чи буде майбутній саміт миру? Чи ви обговорили це, чи буде Росія там? І ще ви бачили достатньо політичну волю з цих питань у пана Моді? Якщо ви можете, також прокоментуйте щодо залучення Індії, щодо звільнення дітей, яких вкрали, і, можливо, засудження тих просто дій, що робить Росія по відношенню до індійських громадян, які ошукані і змусені воювати. Все, дякую вам. Почули індійську журналістку, тобто вона така миролюбива, тобто вона така молодець в цьому плані.
Щодо індійських громадян, я спочатку з цього почну. Про це мені сказав прем'єр-міністр Моді і сказав, що він це засуджує і він зробить все, щоб інші громадяни індійські не були в російській армії тим чи іншим шляхом. Я абсолютно його розумію. Я просто не розумію, як їх можна було взяти в армію насильницькі або по-іншому. Я не знаю, як це відбулося, не буду брехати. Та ти що? Ну це просто. Ну, тобто, це те, що Володимир Зеленський мав би зробити до того, як відкривати рота на Моді. Оце він мав би зробити. А то, ой, а він не знає. Відкрив Америку. Давайте поговоримо про те, що ви знаєте, Володимир Олександрович. Відбулося, не буду брехати. Далі, що стосується саміту миру. Я дійсно вважаю, що другий саміт миру повинен бути в одній з країн, бажано, глобального півдня. І ми дуже відкриті. Того, що піар. Да. Тому що Володимир Зеленський уявляє себе великим політиком. Ніфіга. І я вам скажу, є країни такі, як Саудівська Аравія, і Катар, і такі країни, як Туреччина, Швейцарія також, але це інший напрямок, але тим не менш, з якими ведемо перемовини щодо другого саміту миру. Я абсолютно підтримую і сказав, і поділився цим з прем'єр-міністром Моді, щоб провести глобальний саміт миру в Індії. Це велика країна, велика демократія в світі, найбільше, так? Але я хочу бути відвертим. Це стосується не тільки Індії, а будь-якої держави, яка позитивно ставилася до прийняття другого саміту. Ми не зможемо провести саміт миру в країні, яка поки не приєдналась до ком'юніке саміту миру. Тобто, все, що хоче індійський журналіст почути від Володимира Зеленського, як він бачить ситуацію, а він ж отак її не бачить, розумієте? От навіщо Індії приймати участь в саміті миру? А ну скажіть мені. Давайте відійдемо від демагогії і давайте ви мені поясните, навіщо Індії приймати участь в саміті миру. Правильно. Я теж так думаю. Я також не знаю. Тому що я не бачу стратегічної цілі саміту миру. Сам саміт миру, він далеко не в виграшній позиції, був першим. Ви думаєте, з другого спроби у нас щось вийде, якщо ми будемо робити одне й те саме? Звісно, що ні. Індія прийме участь в саміті миру, якщо Індія побачить, що стратегічно це їй вигідно. Володимир Зеленський мелить тут всіляку фігню. Ви це розумієте, просто це ніхто нікого не тисне, так, але це логічно. Друга історія, ми обговорювали всі питання ком'юніке і всі питання, які проговорювалися на саміті миру. Я сказав прем'єр-міністру, до речі, вчора була онлайн-зустріч вже по енергетиці. Як перша зустріч, велика зустріч після першого саміту. І перший пункт почали команди працювати, почали розробляти повністю план, як я і говорив, що ми до листопада хочемо. О, народ, вибачте. Але я подумала і вирішила, що, так би мовити, to be continue. Ну, тобто, далі буде, але далі ви подивитеся самі. Давайте зробимо так. Бо в мене попереду ще один аналіз. Я хочу поберегти свої нерви. На цьому в мене все, але ви дивіться, аналізуйте обов'язково, тому що в мене немає сил з ним сваритися. Володимир Зеленський великий балакун, але він вкрай поганий аналітик. А стратег він ще гірший. А
тактик також він не вигрібає як тактик. Ну, тобто, якщо у нас Курська операція – це якась тактична перевага, я навіть тут не розумію переваги тактичної операції. Ну, тобто, єдина ціль Курської операції – це гребаний піар. Якщо ви думаєте, що за це хвалять, ні, за це не хвалять. За це історія вас засудить. Ну, тобто, вона вас засудить, я так думаю, через покоління. Ну, тобто, наші внуки засудять багатьох із нас за те, що ми тупо хайпили і піарилися там, де ми мали рятувати людське життя, і там, де ми мали вирішувати проблеми. Але ми цього не робили. Добре, дивіться самостійно, безпосередньо. Інтерв'ю Володимира Зеленського. На цьому не все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую. Бувайте, па-па!